Місто Хуст, Виноградівщина, Іршавщина, Міжгірщина, Мукачівщина, Рахівщина та Свалявщина – у жовтій зоні. Решта районів – у зеленій. Нове епідемічне зонування Закарпаття вступило в дію 17 серпня на 2 тижні. Деякі обмежувальні заходи перенесені з помаранчевого рівня на жовтий, до прикладу, заборону діяльності розважальних закладів з 24 години до 7 ранку, яке стосувалося виключно для помаранчевої зони раніше, перенесено у жовту зону. Теж стосується інших сфер, до прикладу, автомобільного перевезення, де в помаранчевій зоні заборонено здійснювати регулярні і нерегулярні автомобільні перевезення більше 50% сидячих місць. Від 6% таке щотижневе збільшення кількості хворих на COVID-19 фіксують у Закарпатті з початку серпня. Загальний показник рівня захворюваності у краї удвічі вищий, ніж по Україні в цілому. Кожного дня моніторимо 3 показники. Це є завантаженість ліжок у закладах охорони здоров'я для госпіталізації хворих з підтвердженими або з підозрілими на COVID, тестування методом ПЛР і методом ІФА. 100 тисяч населення за останні 7 днів, він не повинен бути меншим, ніж 24 на 100 тисяч. І вже коли він досягає 32 на 100 тисяч, то потрібно вживати додаткових заходів. По цьому показнику Закарпатська область лідирує, скажімо так, у хорошому сенсі. Тобто наш показник тестування є більше 100. Коли новий базовий показник – це є захворюваність за останні 14 днів на 100 тисяч населення. Така ситуація у фахівців та представників влади виникає занепокоєння, адже ліків від коронавірусу досі немає. Вакцина не випробувана, лікування носить симптоматичний характер, ще й дороговартісне. При цьому рівень смертності від хвороби у краї 3,8%. Це вище, ніж по Україні. Так, з початку епідемії померло 238 закарпатців. На сьогодні у установах, в областях, в тому числі і в міській лікарні, на лікуванні знаходиться 171 хворий. Хочу сказати і відмітити, що більше 20 хворих із цих хворих знаходяться у відділеннях інтенсивної терапії. Тобто це важкі хворі. Незважаючи на те, що 80% проходить у легкій формі, але 20% проходить у середній і важкій. 3-5% потребують інтенсивного лікування, тобто вони знаходяться у реанімаційних відділеннях. Наразі 40% з 1137 ліжкомість закладів першої, другої, третьої хвилі у краї завантажені. Всі вони законтрактовані за ковідними пакетами, тобто профінансовуються з державного бюджету. Присутня благодійна допомога. Загалом усім необхідним, зокрема засобами захисту, лікарні забезпечені. На брифінгу прокоментували і сьогоднішні обшуки в ОДА. До цього правоохоронці офіціально пояснили. Попередньо встановлено, що посадовці Департаменту охорони здоров'я та керівники приватної фірми уклали договори на закупівлю засобів індивідуального захисту для працівників медичних установ, задіяних у боротьбі з COVID-19, за завищеними цінами та невідповідних встановленим стандартам якості. Це не обшуки були, це інші процесуальні заходи в рамках кримінального провадження, яке розпочато за фактом закупівлі засобів індивідуального захисту, які відбувалися на початку квітня поточного року. І облдержадміністрація, керівництво надає повне сприяння правоохоронцям проведення розслідування цих фактів. Проте, напевно, некоректно було б з моєї сторони коментувати безпосередньо слідчі дії. Лікарі вкотре б'ють на сполох, аби Закарпаття дотримувалося правил карантину. Лише так можна вберегтися від хвороби, а також уникнути жорстких карантинних заходів.